Кімната для відвідувачів незабаром перетвориться на соціально-психологічний куточок для розвантаження. Поки тут йдуть ремонтні роботи. На даному етапі ми тільки починаємо це робити. Ну, надіємося на те, що скоро військові комісаріати переходять на територіальні центри комплектування соціальної підтримки. До кінця цього року заплановано наш Хмельницький обласний військовий комісаріат перевести на такий штат. Кімната психологічної розгрузки – це для військовослужбовців, відвідувачів, особливо для військовослужбовців, воїнів АТО та членів їх сімей. Буде різного роду висвітлюватися пільги їхні. Для комфортного перебування тут встановлять зручні меблі та інформаційно-аналітичне табло. Якщо ж відвідувачу необхідна додаткова інформація, то він може звернутися до спеціаліста. Якщо людина не знайде на стенді, значить буде виходити той чи інший державний службовець і буде об'ясняти чи забезпечувати проблематику того питання, за яким вони прийшли. До облаштування кімнати в комісаріаті долучився і народний депутат України Сергій Лабазюк. Помічники обранця передали необхідну техніку. Військовослужбовці повертаються з зони бойових дій і потребують уваги, потребують якоїсь соціально-психологічної допомоги, реабілітації. І саме тому на звернення обласного військового комісаріату, який облаштовує власними силами кімнату соціально-психологічної розгрузки, ми відреагували, подарували телевізор, який став в нагоді для використання в цій кімнаті. Щороку для популяризації військової справи та патріотизму серед молоді за сприяння народного депутата України Сергія Лабазюка проводяться вишколи для юнаків та дівчат випускних класів. Максим Посполіт, Олександр Сарачів, головні новини Хмельниччини.